проводила заседание, и также из наших собраний одна изъявилась уполномочена там шутка и записники, но делались фотографии, и было повідомлено на те, що докладати учасників сесійного розгляду, але не виявили бажання бути присутні. Інформація, яка надійшла через канцелярію суду щодо причини явки судового засідання обвинувачення Панчук, свідчить про те, що останній теперішній час перебуває на стаціонарному лікуванні у Вітовській центральній районній лікарні. З 3 квітня 2017 року по теперішній час. Суд з'ясовує думку, з'явившися сторінки кримінального провадження, про можливість проведення сьогоднішнього засідання у відсутності названої обвинуваченої та її захисника. Думка прокурора. Розумію, у зв'язку з тим, що обвинувачення не закінчується, тобто має під вартою, і тому потрібно вирішити питання. Потрібно вирішити питання про продовження тримання під вартою, тому вважаю за можливе розглядати справу без участі обвинуваченої Панчук та її захисника. Чи правильно вас розумів суд, що ви фактично вважаєте неможливим? Можливо. По суті ні, а... В зв'язку з тим, що ви бажаєте, щоб суд розглянув клопотання, яке стосується названої обвинуваченої, ви бажаєте, що вказане клопотання суд, вказане клопотання розглянуто в відсутності? Обвинувачену Панчук. Вже неможливо продовжувати розгляд справи без участі обвинувачення щодо розгляду клопотання розгляду. На розсуд суду. На розсуд суду. Думка обвинувачення. На ваше усмотрение. На ваше усмотрение. Основу, що їх не прийнято. Суд на місці ухвалив. В зв'язку з неявкою судового засідання обвинуваченого Панчук та її захисника суд дійсно вважає, що проводити судовий розгляд неможливо, однак неявка названих учасників не позбавляє можливості розглянути суд клопотання прокурора, що стосується обвинувачених, які присутні в судовому засіданні. І так, суд вважає за можливо розглянути вказане клопотання у відсутності не з'явившихся сторін та учасників судового розгляду.